Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 21 грудня 2013 року, субота. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Потапія. Святий Потапій жив у 7 столітті у Єгипті. Юнаком покинув світське життя і пішов у пустелю, де постійною молитвою, строгими постами і великим самозреченням намагався сповняти Божу волю. Господь наділив побожного пустельника даром чудотворення. Через якийсь час Потапій прийшов з пустелі до міста Царгорода. Неподалік Лахренської церкви Пресвятої Богородиці він поставив собі малу келію, у якій прожив аж до своєї праведної смерті. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангелія від Євангеліста Луки з 9 глави, з 57 по 62 стишок, в яких є такі слова. А як вони подорожували, сказав хтось до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори й птиці небесні гнізда, син же чоловічий не має де голови приклонити». До другого сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені перше піти та поховати мого батька. Залиши мертвим ховати своїх мертвих», сказав Ісус до нього. «Ти ж іди, проповідуй царство Боже». Інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені з домашніми моїми попрощатися». Ісус сказав до нього: «Ніхто, що поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний до царства Божого». Ревність Господа до людини однозначна і остаточна. Сьогоднішня Євангелія навчає нас готовності та стійкості в тому, щоб іти за Христом. Звичайні людські відносини нам це добре пояснюють. Як би виглядало подружнє життя, якщо б кожен чоловік раз на тиждень йшов ночувати не додому, а до своєї колишньої дівчини? Чи коли б ваші діти слухалися найперше сусідів, аніж вас? Наслідки були б вражаючими. Що ж до християнського життя, то тут ми маємо багато труднощів. Людина бажає бути в царстві, але не проти спробувати плодів гріха. Тому-то Христос настільки категоричний, бо скуштувавши гріх, людина бажає насититись ним вдосталь. А до того ж і різних смаків. До прикладу, виробники сигарет постійно розробляють нові й нові форми сигаретних пачок, змінюють суміші тютюну, змінюють вміст нікотину та смоли. Як наслідок, людина бажає спробувати все нові й нові, які ніколи не закінчаться. У людині ніщо не є постійним, так і ревність. То полум'яніє, то згасає, і тоді треба її розігрівати, щоб зовсім не погасла. Чим і як? Пам'яттю про смерть. Святий Антоній Великий. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.